Вітаю! Час новин на відкритому. У студії для вас працює Руслана Козиряцька. І про головні події п'ятниці дивіться просто зараз. Черговий погодний колапс. Дніпряни ходять містом на човнах, а в середмісті вкотре обвалилася частина Січеславської набережної. Ангели в білих халатах. Медики Дніпропетровщини відзначають професійне свято. Марафон на ретромобілях. Раліїсти, які мандрують Україною, дісталися Кам'янського. Пристрасті на воді. У Дніпрі тривають всеукраїнські змагання із плавання серед молоді. І про це та інше більш детально. Човнами, дорогою та маршрутками, залитими водою. Так дніпряни пересувалися містом ввечері 17 червня. Через чергову зливу деякі міські проспекти та вулиці знов перетворилися на ріки. На перехресті вулиць Калинової та Образцова автівки буквально пливли. Затопило віадук вулиці Байкальську, Воскресенську, Виноградну, Каруни, Дементьєва та Діївку. Окрім цього, негода за ніч знеструмила понад 70 населених пунктів. Під час грози без електропостачання залишалося більш ніж 30 тисяч абонентів. Найбільше постраждали Новомосковський і Павлоградський райони, повідомляють у прес-службі енергетичної компанії. Аварійні бригади працювали всю ніч, до ранку повернули світло в домівки понад 20 тисячам мешканців області. Ще приблизно 15 тисяч і досі без електропостачання. В найбільш постраждалих районах кількість бригад усилена вдвоє. На даний момент працює більше 200 спеціалістів в даному напрямку. Працює порядка 60 бригад і 66 одиниць спецтехніки задіяно на відновлення електроснабження. Приложимо максимум зусиль, щоб відновлення електроснабження закінчено було к концу сьогоднішнього дня. Після потужних опадів наразі найскладніша ситуація в ЕНД районі Дніпра. Там підтопленими залишаються понад півсотні будинків. Сьогодні рівень води там подекуди сягав 20-30 сантиметрів. Мешканцям організували підвезення питної води, ліквідовують наслідки підтоплення 7 бригад рятувальників. Залучили також і додаткову техніку з Новомосковська та Кам'янського. В інших районах міста через негоду впало понад півсотні дерев, а ще тільки за минулу ніч у різних районах Дніпра з'явилося понад 40 провалів. Знову обвалився черговий фрагмент набережної. Чиновники звітують, у річку обрушилася лише плитка, опори цілі та міцні. Загалом, за підрахунками фахівців, доведеться оновити майже кілометр набережної. Произошел обвал той гранитной плитки, которая являлась отделочной. И, к сожалению, в 2004-2005 году все эти перильные ограждения и плиты гранитные, если вы обратите на них внимательно свое внимание, по непонятной причине они были уложены без цементного раствора, просто непосредственно на само опирание. После того, как будет проведено инструментальное обследование, мы сможем рассказать четкий объем, четкую протяженность того участка, который будет восстановлен. Автобус 2021 на Дніпропетровщині, Укртрансбезпека та поліція перевіряють перевізників. У полі зору інспекції дотримання правил руху та умов договорів. Хто нехтує правилами, отримує протокол. Які порушення виявили цього разу та що загрожує несумлінним водіям? Дивіться в наступному сюжеті. Перша точка перевірки – Успенська площа. І перше порушення. У водія мікроавтобуса, який курсує між Дніпром і Запоріжжям, відсутній договір на перевезення пасажирів. Інспектори Укртрансбезпеки складають акт про порушення та виписують штраф перевізнику – 1700 гривень. Чому їздить без дозвільних документів, кермувальник ні пари з вуст. Я з вами нічого не заключив договор, ніякі документи вам показувати не буду. З підприємством, покажіть договор з пасажиром. Я вам задаю конкретний питання, ви мені не відповідаєте. У цей час пасажири маршруту просто чекають на узбіччі. Кажуть, те, що водій їздить нелегально, їх бентежить мало. Взагалі навіть не спрашувала, які документи, що там. Не бачу проблем в тому, що люди заробляють і возять. Наступне місце рейду – привокзальна площа. Інспектори перевіряють маршрут Дніпро-Кривий Ріг. Будь ласка, ваші документи. Які вам документи?
згідно яких здійснюється пасажирське перевезення. Свідоцтво про реєстрацію, посвідчення водія і документи на перевезення пасажирів. У водія цього маршруту усі документи в порядку. Та водій інспекторам все одно не радий. Документи, вони ходять перевіряти. Скільки їх можна перевіряти, ці документи? Вони вже їх внизу знають. Все одно приходять і тероризують тебе. На тій же площі інспектори перевірили іншу машину, до якої сідали пасажири до Харкова. Однак водій раптом зізнався, що пасажирськими перевозками не займається. Тоді в інспекторів, як виявляється, підстав для складання протоколу немає. Ви перевозите пасажирів? Ні. Ні? А це люди сідали? Інспектор Укртрансбезпеки Олег Васильковський каже, щодня перевіряють пасажирських перевізників на наявність необхідних документів, аптечок та засобів безпеки в салоні. У 2020 році зафіксували понад 900 порушень. У більшості нелегальних перевізників відсутні договори обов'язкового особистого страхування пасажирів від нещасних випадків на транспорті. І тому при якомусь ДТП пасажири нічого не отримають. Рейди – частина місячника «Автобус-2021», який триватиме протягом червня-липня. Спочатку 2021-го провели майже 1800 перевірок пасажироперевізників та склали майже 800 актів про порушення. Марія Требошенко, Іван Зайцев, Open News, телеканал «Відкритий». Розкрадали майно «Укрзалізниці». Правоохоронці викрили злочинну групу, яка майже рік грабувала залізницю на Дніпропетровщині та в сусідній Запорізькій області. Серед приблизно 30 учасників угрупування були охоронці Придніпровської залізниці та поліціянти, які закривали очі на крадіжки. Очолювала банду 54-річна мешканка Запорізької області. Вона організовувала та координувала роботу крадіїв. Зловмисники цупили з вагонів вугілля і метал, здобич потім продавали підприємцям та металобазам, а гроші розподіляли між собою. У такий спосіб награбували 1 300 000 гривень. Затримано 8 осіб, яким повідомили про підозру. Загальна кількість учасників, які встановили, це понад 30 осіб. Я зазначав, що ми допрацьовуємо матеріали. Та додатково, як зазначалося представниками СБУ та ДБР, будуть ще підозри іншим особам, які причетні до вказаного правопорушення. Організатору та всім учасникам злочинної організації 12 до 12 років позбавлення волі. Безпосередньо правоохоронцям, так як вони є правоохоронцями, їм до 13 років позбавлення волі. За минулу добу до хворих на ковід в Україні додалося ще 957 людей. Про це повідомили у МОЗ. Разом з тим одужали понад 2000 українців. Найбільшу кількість інфікованих зафіксували у столиці. Далі йдуть Харківська, Донецька, Київська та Дніпропетровська області. Хоча в нашому регіоні подолали корону 152 людини, а захворіли півсотні. Найбільше випадків коронавірусу виявили у Кривому Розі та у Жовтих Водах. Від 13,5 тисяч гривень для середнього медперсоналу та не менше 20 тисяч для лікарів. Президент Володимир Зеленський підписав указ, за яким встановлюється мінімальний рівень оплати праці медиків. Про це глава держави повідомив під час урочистостей до Дня медпрацівника, які відбулися на подвір'ї Маріїнського палацу в Києві. За документом, урядовці при підготовці держбюджету на 2022 мають закласти саме такі суми на оплату праці. Відтак, за задумом президента, підвищені зарплати українські медики почнуть отримувати вже з наступного року. Ангели в білих халатах. Вони щоденно рятують людей, які на межі життя і смерті. Вони мають бути сильними та витривалими в критичних ситуаціях. А от переможцями почуваються, коли зцілюють та, стиснувши зуби, приймають поразку. Напередодні Дня медика наша Вікторія Вахрушина зазирнула за лаштунки двох обласних лікарень – дитячої та імені Мечникова. Що з цього вийшло? Дивіться далі. Это отделение анестезиологии и интенсивной терапии областной детской клинической больницы. По-простому это называется реанимация. По сути, вся работа начинается с этого места.
Ось так розпочинає свою зміну завідуючи відділенням фізіології та інтенсивної терапії обласної дитячої лікарні Сергій Єгоров. Каже, замість чашки кави майже щодня бадьорять недобрі звістки і треба реагувати якнайшвидше. До палати інтенсивної терапії потрапляють діти з усієї області – від місяця до 18 років, з різними травмами та пошкодженнями. Це палата інтенсивної терапії на три койки. Тут зараз знаходяться три тяжких пацієнта. Ви бачите, вони всі підключені до апаратам іскусної вентиляції легких. Именно такой контингент пациентов, к сожалению, находится в отделении интенсивной терапии. На початку кар'єри педіатр, зараз реаніматолог. Стати ангелом у білому халаті доля підказала йому ще в 10 класі. Відтоді, каже, жодного разу не пошкодував про вибір. Разом з колегами рятує життя саме тут, в операційній. К нам приходять всі врачи, хірурги, травматологи, нейрохірурги, тобто любі спеціалісти. І непосередньо тут проводяться всі мероприятия хірургічні, які необхідні для того, щоб спасти життя дитини. За словами лікаря, мотивують до роботи діти, яких вдалося врятувати та виходити. Та за понад 15 років роботи не змирився лише з одним. Саме складне втрачати пацієнтів. Втрачати пацієнтів, а потім спілкуватися з батьками. Порятунку серця присвятив своє життя завідуючи відділенням кардіології обласної лікарні імені Мечникова Дмитро Чвора. Каже, в сім'ї лікарів по-іншому й бути не могло. За 20 років встиг повернути до життя не одне серце. Мені завжди подобалось лікувати серця. Помогать нашим пациентам, видеть результаты помощи нашим пациентам. Поэтому кардиология для меня стала моей, скажем, второй основной жизнью. Робочий день кардіолога починається з обходу пацієнтів на стаціонарі. Потім численні консультації та супроводження хворих до операції. 130 на 85. А утром сегодня какое было давление? 105 на 75, да? Да. За даними МОЗ, серцево-судинні захворювання – одна з причин смертності у світі. Ба більше, з кожним роком інфаркти та інсульти молодшають. Тому кардіолог – одна з найважливіших професій, переконаний Дмитро Чвора. Послідкує, щоб наш моторчик працював без збоїв. Основний наш документ кардіологічний – це електрокардіограма. По електрокардіограмі ми оцінюємо стан серцево-судинної системи і назначаємо лікування. И контроль электрокардиограммы – это один из показателей эффективности нашего лечения и показаний к прийому тих препаратів, які ми назначаємо. Цими вихідними медики України відзначатимуть професійне свято. На Дніпропетровщині у медичній сфері працюють майже 60 тисяч фахівців – від лікарів до санітарок. Вони щоденно допомагають пацієнтам, ті у відповідь вдячні. Вікторія Вахрушина, Сергій Язовських та Роман Івашинов. Open News, телеканал «Відкритий». УЗД-апарат експертного класу його подарували Дніпропетровському лікарсько-фізкультурному диспансеру. Кажуть, такого обладнання досі не було в жодному українському закладі спортивної медицини. Тепер завдяки депутату Дніпропетровської облради Михайлу Кошляку матимуть власне вкрай необхідне устаткування. Що і як можна діагностувати за допомогою сучасного апарату – далі в сюжеті. Ну, должен работать. Это большое вам спасибо. Этот аппарат может посмотреть, сколько крови остается в левом желудочке сердца при его сокращении. Если до 50 мл, запросто допускаем к тренировкам. Если больше 50 мл, то есть мы можем в миллилитрах даже определить, сколько крови там остается. И это уже позволяет либо продлить спортивную биографию спортсмена, и он достигнет каких-то высот, либо сказать ему, извините. Ігор Горбицький – професійний спортсмен, займається дзюдо. Він перший, кого дивляться на цьому УЗД-апараті експертного класу. Радіє, здоров'я в порядку. Апарат – це, я думаю, дуже полезна річ, оскільки будь-якому спортсмену треба проходити медичні осмотри, і це важливо для самого себе. Олег Кравченко – чемпіон Європи з академічного веслування. Говорить, доводиться часто перевіряти роботу серця. У нас циклічні від спорту, і в основному йде велика нагрузка на серце. І цей апарат нам буде допомагати, ну, дивитися, як наше серце нагружено. Нужен ли віддих, або наоборот, можна додати ще
тренировок. На цьому ультразвуковому апараті зможуть перевіряти не тільки серце, а ще й суглоби та судини спортсменів, говорить директорка лікарсько-фізкультурного диспансеру Лідія Дукач. Надалі апарат планують дообладнати, аби проводити діагностику всього організму. Це дозволить вчасно виявляти навіть найменші проблеми зі здоров'ям. Тренувалися, як завжди, все добре, а результати стали падати, тому що где-то є якийсь маленький дефект. Це тормозить спортивний путь спортсмена і жалко вложеного труда, якщо вовремя не вмішається врач. Вот этот апарат може виявити дуже тонкі особливості. Медики зізнаються, досі у них взагалі не було апарату УЗД, тож мусили пацієнтів направляти у приватні клініки. Тепер завдяки подарунку депутата Дніпропетровської облради Михайла Кошляка матимуть власне вкрай необхідне обладнання. Спорт невозможен без спортивної медицини. Ну просто невозможен. Результат невозможен без врача спортивного. Це все ілюзія, обман, самообман, скоріше всього так. І тому краще всього дійсними, а не словами, допомагати спорту і спортивній медицині. На новому ультразвуковому апараті щорічно зможе проходити діагностику більш ніж 1000 спортсменів Дніпропетровщини. Галина Ізмайлова, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Нове життя старого дитсадка. У Павлопіллі, що на Нікопольщині, триває капремонт дошкільного закладу. 90-ті він довго простояв закритий. А згодом там все ж зробили невеличкий ремонт, та й то в одному крилі. Там розміщалися дві групи малюків. З часом в будівлі застаріли вікна, розвалилися ганки, а покрівля протікала. Які трансформації відбулися наразі – далі в сюжеті. У 30-річній будівлі вже замінили покрівлю. Підрядники нині міняють вікна та термомодернізують фасад. На черзі – утеплення цоколю. А ще мають зробити нові ганки та пандуси. Павлопільські мамці кажуть, на відкриття оновленого дитсадка чекають з нетерпінням. Хочу вже піти на роботу. Дитину віддають в садочок, щоб вона тут підготувалася до школи. І ми чекаємо садочок, підемо ще. Хай ходить, вона ще в нас маленька така. Не можу вийти на роботу, бо нема з ким оставити дитину. А так дитина буде під присмотром, і як-ніяк з ними займатимуться, вчитимуться. Всередині залили нову підлогу. На другому поверсі обшивають стіни гіпсокартоном та шпаклюють. На нижньому рівні підсилюють перестінки, розширюють дверні отвори. Предусмотрено теплі поли, в садики предусмотрено вентиляция, будут рекуператоры воздуха стоять. Также в садике увеличивается площадь и удаленный от города, да, в этом селе нету своей канализации, мы здесь будем ставить септики, будем ставить резервуары воды, чтобы решить проблему с водопостачанием здесь. Не забули будівельники і про територію навколо. Укладають плитку, а біля кожної групи буде своя альтанка. А ще облаштують майданчик для занять фізкультурою. Тут всі умови у нас будуть. І окремо спортивний зал, і окремо актовий зал. І тут у нас і для є простір для того, щоб музей народознавства, який в нас там в маленькій кімнатці поміщався, і групи, і кімната інклюзії. Ми набираємо ясільну групу, 15 чоловік, набираємо середню групу. Новий дитсадок у селі Павлопілля зможе прийняти 110 діточок різного дошкільного віку. Я з бабусею зараз хочу в садик ходити. Я в садик і буду спати. Гуляти з дітками. І гладь, буду із хлопцями. Створюємо сучасні умови для 110 малюків. Роботи проводяться взовні і всередині. Після завершення реконструкції на дворі будуть сучасні майданчики для ігор, а всередині комфортні групи, де будуть перебувати малюки, а також спортивний та актовий зали. Оновлення дошкільного закладу обласним та державним коштом. Відкрити садочок планують вже 1 вересня 2021-го. Іванна Павлова, Open News, телеканал «Відкритий». Роздивлялися пожежні автівки, подавали воду з рукавів та каталися на автодрабині, а ще приміряли екіпіровку пожежників. До свята Дня тата, яке в Україні святкуватимуть 20 червня, у ДСНС області влаштували незвичайний батьківський день. У другій пожежній частині зібралися співробітники Дніпровського гарнізону з дітьми, щоб сини та дочки більше дізналися про робочі будні татусів. Що з цього вийшло, бачили журналісти «Відкритого».
ви зараз подивитесь на пожежні машини, робіть, що хочете там. Дозволяю візі побувати, залізти куди хочете, на кришу, в кабіну. Під машину. Малеча миттєво скористалася шансом. Спершу окупувала професійне устаткування минувщини. Найбільше їм припав до душі дзвін, яким сповіщали про пожежу. Подавай, пожежа, дим! Не менше захоплення в дітей дніпровських рятувальників викликала і старезна помпа, що колись подавала воду для гасіння пожежі. Качали її дружно і з ентузіазмом. Юні пожежі, дружно гасять. Проте найбільше хлопчаки та дівчатка кайфували від техніки сучасної. Тільки-но вийшли на подвір'я пожежної частини, кинулися до автівок. Євген Зарайський на святі батька із двома синами – Тихоном та Єгором. Говорить, давно хотів познайомити їх зі своїми буднями. Менший прожогом заліз до кабіни. Видиш, яка складна техніка. Такого раніше не було. Раніше були все проще. Євген працює рятувальником понад 15 років. Каже, домашні розуміють особливості його служби і не дорікають, що іноді його робочий день довше, ніж зазвичай. Родственники то розуміють, де ти працюєш. Поэтому вопросов таких нету. Почему так долго и где вообще пропал? А біля 30-метрової автодрабини, що допомагає ДСНСникам приборкувати полум'я в багатоповерхівках, зібрався натовп охочих покататися. Сергій Куріний, начальник управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС області, прийшов на свято із трьома дітьми – сином Олександром та доньками – Марією і Анною. Найменша, хоч і вперше на роботі батька, але чим він займається, знає. Він рятують від пожежі. Служба у надзвичайних ситуаціях. Красномовніше будь-яких слів, каже очільник ДСНС області Андрій Кульбач. У їхніх співробітників немає вихідних та свят. Тож напередодні Дня тата зібрали вогнеборців та їхніх дітей, щоб вони побули разом, поспілкувалися та відпочили. Дитина росте, батько постійно на роботі, дитина пішла в школу, він не замітив, дитина закінчила інститут, не замітив, уже і внуки пішли, а батько тільки очнувся і побачив, що дитина вже виросла, а він, на жаль, дуже мало-мало їй приділив часу. Однак розваги скінчилися за лічені хвилини. Усе через черговий виклик. У місті – пожежа. Тож рятувальники швидко згорнули виставкові рукави і вирушили на допомогу. Проте дітлахи не вирадували, бо хоч і маленькі, але вже тямлять. Служба їхніх татусів особлива. Альона Вітрова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Марафон країною на ретро-автомобілях. Минулого тижня він стартував у столиці. Третій рік поспіль учасники естафетно-командних змагань долають сотні кілометрів, незважаючи на погодні умови та раритетність вітчизняних автівок. Все для того, аби привернути увагу до такого виду спорту, як ралі. За кілька тижнів вони планують об'їхати чи не всю Україну, а дорогою заїжджають до різних населених пунктів та беруть участь у місцевих перегонах. Завітали й до Кам'янського. Раліїсти вирушили країною, аби привернути увагу таких же фанатів унікальних автомобілів та закликати їх долучитися до всеукраїнської естафети. Серед них як аматори, так і чемпіони України. В першу чергу це промо-акція іменно участі української команди в ралі Монте-Карло. Це вперше в історії, і це вперше не тільки для України, але ще й на національному автомобілі. В кінці наших всіх соревновань ми публікуємо велику таблицю. В кожному місті, навіть якщо людина просто приїхав от на таку трасу і прийняв участь в соревновані, він вже попадає в рейтинг общої таблиці всього марафону, який проходить з 12 іюня по 7 іюля. Участь у марафоні взяли і Віктор із сином Даніїлом. Кажуть, їхати таку дистанцію на ретроавтівці – задача не з простих. Для того, щоб построїти машину і на ній їхати, потрібно потратити кучу часу. І от в цей момент, якщо ти тратиш це з удовольствием, тобі це подобається, тільки тоді може результат. У Кам'янському для учасників всеукраїнської естафети організували змагання. Учасники виїжджали на трасу по одному, намагаючись показати кращий час проходження кола. За участь у перегонах та на згадку про місто Кам'янське, учасникам подарували грамоти, медалі та кубки. Дуже приємно, що хлопці їхали через Кам'янське. Все прекрасно знают, что город у нас спортивный, что мы развиваем все виды спорта, а тем более такой вид спорта, как авторалли, автогонки.
І я думаю, що їм понравилось в нашому місті прекрасний картодром, де сьогодні вони поучаствовали, засекли своє время, результати. Пройшло прекрасне награждення. Ну, що може бути ще краще, ніж така от атмосфера? Реалісти впевнені, автомобільну ретро-культуру треба розвивати, адже це незабутні емоції. Тож незабаром завітають ще до кількох українських міст, аби закликати й інших шанувальників ретро-авто долучитися до цього виду спорту. Анна Агієва, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий». Пристрасті на воді. У басейні спорткомплексу «Метеору» ці дні по-справжньому гаряче. Там тривають всеукраїнські змагання із плавання серед молоді. За три дні турніру плавці визначать переможців у 30 видах плавальної програми. В епіцентрі спортивних баталій побував наш В'ячеслав Куліш. Чоловіча дистанція 400 метрів комплексним плаванням. Кожні 100 метрів спортсменам необхідно проплисти різними стилями – батерфляєм, на спині, брасом і кролем. У півфінальному запливі все вдалося Олексію Грабарову із Одеси. Юнак каже, і виконав завдання, і зберіг сили для фіналу. Задача була просто попасти в фінал, не в повну силу було виложити. Головне – це зберігати дихання і зберігати сили на більш важливі дисципліни по типу браса на спині, і щоб потім фінішувати кролем. Наступний вид плавальної програми – комбінована естафета. У кожній команді по двоє чоловіків і жінок. Кожен зі спортсменів долає свої 100 метрів дистанції одним стилем плавання. Перша на фініші попереднього запливу – 14-річна Анна Копильців із Івано-Франківської області. Дівчина розповідає, останній етап кролем – особлива відповідальність. Це фініш. Я постаралася, не знаю, чи добре, чи погано. Але я старалася. Потрібно було зробити фальстарт, це саме головне. Ну і постаратися не підвести команду. На чемпіонаті України у Дніпрі відбирають спортсменів до юнацької і юніорської національних збірних. А талановитих плавців Україні вистачає, переконаний головний суддя змагань Валерій Лашко. На цьому турнірі найголовніша задача – це показати свої кращі результати і попасти в збірну команду України. Талантливі плавці є, тільки треба їм соревнування і виступати, і показувати хороші результати. Змагання у Дніпрі триватимуть ще два дні. Юні спортсмени розіграють понад 20 комплектів нагород. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Це поки вся інформація на цю годину. Ще більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.